Для того, щоб випікати Пасху, найперше треба просити Божого благословення. Боже, благослови нас і помили, щоб все гарненько вдалося. Священник-блогер із Шушківці Влановецької громади випікає Великодні Паски цьогоріч за особливим рецептом. Рецепт зараз від свахи Зоришкові, Ціринка, це твій рецепт, він мені дуже сподобався. Інгредієнти – борошно, яйця, дріжджі, молоко, цукор, ваніль та родзинки. А ще лимон для аромату. Нам необхідно тепле молочко. Воно в мене підігріте. Ще зранку від корови забирали. Так, підігріте молочко вливаємо для нашої опари. Пів літри молочка давайте візьмемо. Легенько, тепленьке, не гаряче. Через те, що дріжджі можуть запаритися. Для рецепту, хто пече з такими дріжджами живими, 100 грам дріжджів. У мене сухенькі дріжджі. У мене вистачає 30 грам дріжджів. Сухі дріжджі висипаю в нашу опару. Далі до опари додаємо 3 ложечки муки. 1, 2 і 3. 3 ложечки муки. Далі додаємо ложечку цукру. Опару отець Олексій розмішує. Дріжджі починають розчинятися і зразу починає робитися, як казали старі люди, така розчина, підмолоть. Якщо у нас появляються бульбашки на розчині, значить ми все робимо правильно. Готова наша опара, накриваємо і ставимо тепленьке місце. Так, опара має постояти 30 хвилин, каже священник. Тим часом він готує інші інгредієнти, бере 10 яєць. Отут в рецепті білочки відділяємо від жовточків. Жовточки будуть направо, а білочки наліво. Так, жовточок сюди. Жовтки з цукром Олексій Філюк збиває міксером до побіління. Цукру додає 0,5 кілограма. Як на бисквіт робимо. Ставимо в сторону і продовжуємо працювати із маслом. Масла потрібно 200 грамів. Його священник розігріває у ронделі. Шкварчить, як грішники в пеклі. І ми беремо нашу підмолоть, яка трішечки підійшла. Не треба, щоб там півдня стояло і кисло. Підійшла і вливаємо до муки. До цього всього додаємо наші збиті жовточки, які такі вже красиві, як намальовані. Яка краса. Не забудемо, що треба дати солі. Солі обов'язково додати. Каже Христос до апостолів, ви є сіль землі, а тому сіль нам необхідна. Далі він перемішує тісто ложкою та вливає масло, додає родзинки і тре на терці лимон. Цедру з лимона додаємо до нашого тіста. Олексій Філюк розповідає, випікає паски з 10 років. У дитинстві допомагав їх пекти бабусі. Пригадую, бабця мене співала в церковному хорі і наспівувала там «Слава Богу за все, слава Богу за все». Слава Богу за смуток і радість. Були часи раніше, що на Пасху випікалося 16-15 пасочок. Ну, така традиція українського народу. Були такі моменти, не всіх, звичайно, але що було сотуго навіть з хлібчиком простим. А Пасха здобна, це було вже дуже щось величне. Тісто має відставати від рук. І якщо ми беремо мисочку, перевертаємо, тісто в нас отаке. Щоб тісто підійшло, священник накриває його і виносить на сонце. Так, наше тісто, гарна погода, ставимо в гарненьке сонячне місце і хай воно собі рухається, Боже благослови. Готове тісто священник розкладає у форми та ставить у духовку. Поки паски печуться, Олексій Філюк готує глазур. Для цього білки, що залишилися, збиває з цукровою пудрою. Раніше ж не було, ніхто не робив тієї глазурі. Все було так, як було. Ніхто не глазурував. А зараз ми от
трішечки глазуруємо. Наша Пасха – це є Воскресіння Ісуса Христа. І, звичайно, що цей хлібчик є певним символом Христовим. Христос каже, я є хліб життя. Тому і хліб життя духовний, і хліб життя простий такий, людський, ось він є. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.